Роки два тому виникла така ідея, щоб піднімати цей середньовічний дух і привертати увагу до палаців і замкових фортифікаційних пам'яток на інших населених пунктах нашого краю, ми будемо проводити аналогічні заходи по Закарпаттю. Трохи в меншому форматі, але наповнення і суть буде залишатися. Унікальною фішкою Довгого буде те, що тут вперше відбудеться досить масований штурм укріплення, до якого ми запрошуємо і жителів, оскільки у нас будуть дві сторони. Часто, щоб робити такі акції, треба трохи займатися міфодизайном, як без цього. Довгому пощастило в тому плані, що тут сильно і додумувати, і придумувати не треба. На жаль, не зберігся старе укріплення, однак зберігся палац Теликів. Тому у нас буде десь таке відтворення події, яка, на нашу думку, сталася наприкінці 15 століття, коли представники королівської влади прийшли і наказали знести цю фортецю. Я не думаю, що Амбруш Довгий був дуже задоволений такою пропозицією, адже він її лише відбудував в своїх інтересах, щоб контролювати цей маршрут. Тому там стався невеличкий конфлікт. Супроводжувати цей конфлікт буде у нас лицарський турнір «Довжанська звитяга». Ви зможете подивитися, як лицарі, які представляють населені пункти нашого краю, це Ужгород, Мукачево, замок Сент-Міклош, будуть змагатися між собою в номінації «Щит-меч». Можливо, з'являться зацікавлені особи тут в Довгому або в Іршаві, які також долучаться до ордену. Також можна буде постріляти з справжніх англійських луків. Плануємо залучити сюди артилерію, зокрема познайомитись із Жужаною. Це одна із гармат Чинодіївського замку, одна з крупнокаліберних гармат. Подивитися, як вона виглядає, почуєте, як вона стріляє. Крім того, можна самим буде себе відчути лицарями, адже є у нас м'яке спорядження. Бої в обладунках досить травматичне заняття, досить специфічне. Бої на м'якому спорядженні, воно приносить задоволення і дуже добре зганяє стрес. Прийдете, перевірите, як воно відбувається. Крім того, можна буде поучитися середньовічним танцям, дуже легкі, і десь можна буде дивувати своїх друзів і знайомих. Ну і плюс завершиться це все також прем'єрою, першим середньовічним фаєр-шоу. Такого ще не ставили на території Закарпаття, тому ви будете перші спостерігати. І побачити десь частиночку того великого дійства, яке відбувається в замку Сент-Міклош. Привеземо кілька середньовічних наметів, десь цю атмосферу можна відчути. Благо, що Довгий в цьому плані унікальний, адже це, незважаючи на всі перипетії, незважаючи на те, що тут ще частково знаходиться відповідний лікувальний заклад, все ж таки комплекс більш-менш збережений. Більшості замків Закарпаття так не пощастило. Наприклад, якщо брати замок Сент-Міклош, там є замок, але заново відновлюється територія. Тобто там фестиваль відбувається при замку. Тут, власне, більшість локацій буде діяти всередині самої фортеці, тому не пропустіть. Думаю, буде дуже ефектно. Ну і плюс маємо гордитися такою історією, адже Закарпаття – клаптик території невеличкий, але які тут пристрасті відбувалися. Ми вже й чули, що тут відбулася перша битва Угорської революції 703-711 року, яка так чи інакше перекроїла частину кордонів Південної і Центральної Європи. Плюс дядьком засновників Довжанського замку був засновник Валашського князівства і роду Басарабів, з якого потім походили багато правителів, зокрема і легендарний граф Дракула. Тому на такій невеличкій території кувалася і вирувала багата історія. І частиночкою цієї історії ми з вами поділимося. Тому до зустрічі 7 числа.